don't realize how much time you will spend alone. Любу дорогу в Америці можна вважати небезпечнішою, особливо якщо вона пролягає через Мексику. Але в сьогоднішньому відео ми зібрали для вас топ-5 найнебезпечніших доріг Америки. Будь ласка, сідайте, і ми поговоримо про одні з найнебезпечніших доріг в США, найсамотніших доріг, найнепередбачуваніших доріг. Тому, мені здається, контент буде дуже цікавий. Можливо, він не дуже сильно орієнтується на водіїв траків, но на водіїв простих машин це буде чітко. Одна з найнебезпечніших, найсамотніших доріг в Алясці – це буде Далтон Хайвей. І так, давайте я вам трошки розкажу про нього, тому що це дійсно дуже цікава дорога, яка розташована в Алясці, а називається Далтонське шосе. Ця дорога приблизно становить 414 миль. І чому вона може бути небезпечною і найтихішою? Небезпечною вона може бути через те, що, по-перше, немає мобільного зв'язку і дуже обмежена кількість місць для зупинок. Паливо доступне тільки в трьох місцях протягом усього маршруту. Ви собі уявляєте, тільки три заправки, тобто мотоцикл, у мене раніше був мотоцикл Harley Davidson. Ти міг на повному баці проїхати 120-130 миль. Получається, що не факт, що ти би доїхав від заправки до заправки, щоб проїхати ось цей маршрут. Якщо там 150 миль різниці між заправками, все, ти просто не доїжджаєш. Є декілька крутих схилів на цьому маршруті. Зимові температури. Якщо ти їдеш зимою, температура може сягати до мінус 80 градусів за Цельсією, що я дуже сумніваюся, але треба перевірити такий факт. Сезонна темрява може зменшити кількість сонячного світла до 4 годин на добу. Тобто 20 годин в сутку у вас буде ніч. Тому, мабуть, що і фари потрібні, щоб були включені, неважливо, який це день. Майже весь шлях пролягає через ліс і тунду. Тобто ви буквально подорожуєте через незайману пустелю. Немає ні шиномонтажу, ні відділу поліції. І якщо ви ламаєтеся, евакуатор до полярного кола з Фербенкса, тобто там ближайше місто, обійдеться вам приблизно в 2000 доларів. Переконайтеся, що ваш автомобіль справний, ви маєте все, що потрібно мати в ньому в разі поломки, тому що не факт, що ось такий евакуатор до вас приїде дуже швидко. Маршрут вважається надзвичайно небезпечним, тому на випадок надзвичайних ситуацій рекомендується завжди подорожувати зі спорядженням для виживання. Тобто собі уявіть, ви їдете кудись машиною, і ви завжди маєте думати про те, щоб у вас в машині було спорудження для виживання. Це просто щось нереальне. У мене в машині, крім двох тенісних ракеток, нічого немає. Мені здається, я вмер за перших 3 години на тому хайвей. Настільки небезпечною є дорога, що двічі на день цю дорогу патрулюють гелікоптери. Поліції немає, мені здається, аварії там бувають також частенько. А незважаючи на ось все таке похмуре, ізольоване розташування, це популярне місце серед далекобійників. Я не один раз чув, як водії казали, відправ мене в Аляску, там класно. Але насправді дуже небезпечно і не розумію, чому туди хочеться їхати. Можливо, ці мальовничі види, оця поїздка всередині лісу, тундри, можливо, воно і дійсно тебе збагачує чимось і тобі приємно від того робиться. Ти залишаєшся на тишині сам з собою і кайфуєш від цього. Окей, дуже цікава наступна дорога. Вона вже не знаходиться десь там на півночі. Дорога називається Tail of Dragon. Це дорога в Північній Кароліні. Фіз дракона знаходиться на кордоні Північної Кароліни та Теннесі. Дорога має 318 поворотів лише за 11 миль. 11 миль – це там, скажімо, 18 кілометрів. 318 поворотів – це дофіга. Інтенсивні дороги роблять фіз дракона мекою. Для кого? Для, понятно, тих, хто любить поганяти. Поганяти на мотоциклах, поганяти на автомобілях спортивних. Тому ця дорога приваблює дуже багато таких шукачів адреналіну. Сотні сліпих поворотів, крутих вигинів, краєвидів, які можуть небезпечно відвернути вас від того, що чекає попереду. Ось що дає вам водіння однієї з найкрасивіших доріг в Америці. Тобто, коли ти приїжджаєш туди, ти хочеш поганяти, а там ще дуже гарно. Тому можна не доглядіти якийсь поворот. Любителі гострих відчуттів з усього світу шукають ці пункти призначення, але, на жаль, хвіст дракона не є гоночним треком. А це означає, що його швидкість обмежена на рівні 30 миль, здається, на годину. Навіть на такій швидкості люди вмудряються не вписатися в поворот, не подолати якийсь там крутий момент на цій дорозі,
І якщо ви не долаєте такі повороти достатньо добре, це може призвести до аварії. Дорога безлюдна і може стати справжньою пригодою в зимові місця, коли доводиться мати справу з ведмедями, індиками, оленями та кабанами, які бувають на цій дорозі. Усі частини цієї дороги або сільські, або віддалені. Тому, якщо у вас таки там трапиться халепа, найближча швидка допомога або там рятувальники зможуть дістатися до вас лише за 45 хвилин. Транспортування до лікарні займає ще 45 хвилин, тому ви розумієте, більше ніж 90 хвилин чистого болю, страждань може чекати людину, яка може потрапити в якусь халепу на цій дорозі. У самому серці Колорадо пролягає шлях, що викликає захоплення та тривогу одночасно. Це є хайвей 550, який знаходиться прямо в глибині Колорадо штат. Ця дорога називається хайвей мільйона доларів. Воно вражає тим, що дуже багато крутих поворотів і дуже небезпечних, тому що немає ніде ніяких захисних бар'єрів, які можуть тебе стримати від падіння в прірву. Отже, готуйтеся до незабутньої подорожі, де кожна миля є свідченням краси та страшної небезпеки. Мені здається, ця дорога зовсім не підходить для водіїв, траків, і туди практично ніхто не їздить. Але якщо вам цікаво, ви можете завжди взяти свій приватний автомобіль і вирушити в цю подорож. Воно буде, звичайно, що страшно, тому що є завжди мінімальний ризик того, що ти щось зробиш неправильно, не повернеш туди, куди треба, відволічешся в телефоні і злетиш з дороги і просто умреш. Величезні скелі і альпійські луки створюють панораму, яка здається майже нереальною. Однак ця дорога – це є справжній виклик. Якщо ви думаєте, що то легко проїхатись по ній, мені здається, ви дуже сильно помиляєтесь. Ця дорога була побудована для того, щоб перевозити дорогоцінні матеріали з точки А в точку Б, в принципі, як робить наша тракова компанія з різними матеріалами. І вона називається «Шосе на мільйон доларів» через те, що було витрачено мільйони доларів на будівництво цієї дороги. Коли будуєш дорогу в горах, це дуже небезпечно, це дуже важко і це дуже затратно. Один із ключових відрізків – це є перевал Червоної гори. Відомий своєю непередбачуваністю навіть для досвідчених водіїв. Тут дорога обходить гірський схил, круті повороти гарантують повну небезпеку на тлі дивовижної природньої краси. Відсутність огорож тут вимагає нереальної уваги, оскільки неправильний рух може призвести до падіння у прірву. Однією з прихованих небезпек є непередбачувана погода. На висоті тільки у подумайте собі, на висоті 10 тисяч футів шосе на мільйон доларів схильне до раптових і серйозних змін погоди. Тобто знизу в якомусь містечку перед тим може бути сонячна погода, вирушаючи на 10 тисяч фіт на самий пік тієї гори, ви можете побачити сніг, туман, лід, все, що ви тільки можете собі уявити, сильний вітер, тому вона є тим небезпечним таким джерелом, мені здається, коли бо ти не розумієш, що буде далі. Ти зазвичай люди як? Вони не планують такі всі тріпи, вони не дивляться на карту, вони не сильно розраховують, що погода буде змінюватись. Вони собі сидять в шортиках, сіли в машину і поїхали, а потім починається дуже великий жесть. Лавини, суви, густий туман, от все оце в цій дорозі. Тому, коли ви будете їхати по ній, викид адреналіну просто гарантований. Подорожуючи шосе 550, вас чекає містечко Оврей, що часто називають американською Швейцарією. Це ідеальна зупинка просто для втомлених мандрівників. Гарячі джерела, Hot Springs – це просто топчик. Затишні будиночки та можливість відпочити від важкої дороги. Тут подорож завершується і залишає незабутні враження від Колорадо. Тому, якщо ви в Колорадо, у вас є час, дуже сильно рекомендую з'їздити на то місце, подивитися. Особисто я там не був, але я туди поїду, це 100%. Я так розказую про ці дороги, і мені дійсно захотілося подорожувати по деяких по цих доріг, ну, коротше, або в правильну погоду, або з правильним автомобілем. Зараз ми говоримо про дорогу номер 4,
Називається вона Highway 2 in Montana. В штаті Монтана розташована ділянка дороги з найвищим рівнем смертності. Вона полягає від кордону північної Дакоти до кордону з Айдахо. Загрози на дорозі номер 2 бувають дуже різноманітні, починаючи там від погодних умов і закінчуючи різними там зустрічами з дикою природою. Якщо ви коли-небудь застрягали там якісь завірюсі, там в бурі в Монтані, ви ймовірно ніколи не захочете повторити це, бо тому що напевно ці люди, які це робили, я це тут не застрягав. Напевно, точно не хочу більше ще раз застряти на цій дорозі. Небезпека на цій дорозі може походити від багатьох факторів, таких як непогода, тварин або просто самої дороги. Не кожен штат одночасно має справу з торнадо, хуртовинами, п'яними водіями та ведмедями грізлі. Прикиньте? Дорога номер 2 є однією з найнебезпечніших доріг в Україні, посилаючись на аномальний рівень смертності. Причиною цьому є те, що частини дороги є довгими, сільськими ділянками, на реагування на які швидкої допомоги може знадобитися до 80 хвилин. Та якщо ми говорили про Північну Кароліну, де було 45 хвилин, тут 80 хвилин. Тому ми розуміємо, чому і смертність повишена на цій дорозі. Майте на увазі, є така дорога номер 2 в Монтані, яка є дуже-дуже небезпечною через багато факторів. П'яних водіїв, медведів-грізлі, оленів і хуртовин зимових. Так що таке. А тепер дорога номер 5. Техас, який не залишився поза цим списком завдяки дорозі, яка з'єднює Галвстон і Даллас. Ця дорога I-45 відома тим, що щороку на кожній ділянці довжиною 100 миль, тобто і вона більша, але от на кожній ділянці дорога 100 миль, в середньому гине приблизно 56 людей в рік. Це дуже великий показник. Деякі вважають цю дорогу найсмертоночнішою в країні. Причина полягає в агресії на дорозі, заторах, що там ще надсилання текстових повідомлень за кермом, водінні в нетверезому стані та перевищення швидкості, як і в принципі на багатьох інших дорогах. Ця дорога також стала відомою у всьому світі в 2005 році, коли тисячі людей застрягли від урагану Ріта і були змушені евакуйовуватися з цього шосе, що призвело до дуже багато проблем в цьому регіоні. Ця дорога лідирує в країні за кількістю смертельних аварій, пов'язаних з вживанням наркотиків і алкоголю. І посідає друге місце за кількістю смертельних випадків, пов'язаних із швидкістю. Так що дуже багато людей помирає на цій дорозі. Є дослідження, яке показало, що субота – це найнебезпечніший день для їзди по трасі. І більшість аварій трапляється в період з 2 до 3 ночі. Ще й наркомани, і алкоголізм. І суботу з 2 до 3 ночі. Щось не в порядку в тому штаті, мені здається, блін. Але я думаю, що така ця статистика і він на інших дорогах, просто вона там не найбільша в Америці. Розказали вам чуть-чуть про дороги в Америці. Я надіюся, вам також було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайки. Коментуйте навіть, якщо вам не сподобалося. Коментуйте, що не сподобалося. Ми будемо працювати над нашим контентом. Допомагайте нам продвигати україномовний контент. Україномовний контент з Америки. Я думаю, що для багатьох людей буде дуже багато цікавої інформації. Всім па-па!